Російські війська ввечері, 16 травня, завдали ракетного удару по Миколаєву. Про це повідомили у ДСНС Миколаївської області. За інформацією голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, о 23.08 Миколаїв зазнав ворожого ракетного удару, наслідок чого сталося часткове руйнування торгівельного центру та автосалону. На цих об'єктах рятувальниками було оперативно ліквідовано пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та магазини. Окрім цього, зафіксовано влучання по об'єкту промислової інфраструктури. Наразі відомо про од. Ну постраждалу людину до ліквідації наслідків ворожих обстрілів у Миколаєві. Залучалося 13 одиниць спецтехніки та 64 рятувальники.